Доброго вечора. На каналі Суспільно Мовника Поділяцентр. Підсумковий випуск новин понеділка, 20 травня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Квартири перших поверхів багатоквартирних будинків Копистина і Богданівці Хмельницького району затоплювало дві доби. 255 людей евакуювали через підтоплення в селі Черчичі Моровецького району, де відбувався чемпіонат області зі спортивного туризму. У Хмельницькому безкоштовно щеплюють від кору дорослих, які відносяться до групи ризику – педагогів, медиків, правоохоронців. Жителі Богданівців і Копистина Хмельницького району дві доби вичерпували воду з помешкань, підвалів та господарських будівель. Села заливало дощовою та річковою водою. На місці працювали підрозділи ДСНС, вони помпами викачували воду, та її рівень під час зливи поновлювався. Ми побували вчора в Богданівцях. У 40-квартирному будинку на вулиці 1 Травневій, 6 у Богданівцях, рятувальники мотопомпами викачують воду з підвалу. Подвір'я будинку та дитячий садок поруч у воді та багні. Начальник першого державного пожежно-рятувального загону Олександр Свірчук каже, причин підтоплення є кілька. Це виникло внаслідок падіння значної кількості опадів, а також те, що на території громади, а особливо біля цих будинків, відбулося замулення відвідних каналів. У третій квартирі будинку за номером 3 цієї ж вулиці Першотравневої Тетяна Борисова каже, разом з родичами всю ніч вичерпували воду з підвалу та квартири на першому поверсі. Жінка повідомила, купила цю квартиру місяць тому. Води було багато. Ми тільки поприбирали, все те саме. Тут через півчаса опять хлинула вода і опять те саме залило. Були ті стики, все було. І люди поробили городи, позакривали ці ями, і ця вода не має де дітися, і вона летиться сюди. Директор комунального підприємства «Комунальник» селища Богданівці Владислав Корнійчук каже, в селищі дійсно немає дренажної системи. Біля частини будинків вона не планувалася і під час будівництва, а де була, люди позакопували рівчаки. Була проведена дренажна система поза гаражі їхні. От вони не було на протязі 5-7 років таких грозів. От люди позасипали дренажну систему, і воно пішло в розлив. Іван Маковський, мешканець першої квартири будинку номер 3 Першотравневої вулиці, каже, 20 років тому було подібне підтоплення. Тоді стічна труба від комбінату до селища була забита сміттям. Дістатися труби цього разу не вдається, місцина залята водою. Господар квартири каже, під час підтоплення був на роботі. Коли повернувся, сини вже вичерпали брудну воду з квартири, а в гаражі та в хліві досі стоїть вода. Чоловік каже, втратив чимало побутової техніки, килимів, ковдр, подушок, не відновити і меблі. Дивани, шкафи, що... да, морозильна камера, вон теж затоплена, в гаражі та взагалі. Директор ЖЕКу Владислав Корнійчук каже, по допомогу до нього зверталися всі мешканці перших поверхів будинків, та допомогти їм комунальник немає чим. На самому підприємстві техніки немає. Є тільки два насоси, які можуть відкачати воду. Діаметр труби на 40. Воду з квартири і підвалів другу добу викачують аменесники та виливають на землю, де вода потрапляє в люки, коли такі є, або тече на рівнину. Сільський голова Анатолій Матюхін каже, створюють комісію з підрахунку збитків і допомагатимуть жителям, чиї домівки затопило. Вже ці мільйони в рахунку того, що на сьогоднішній день є, ми повернемо кошти. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділяцентр. 173 рятувальників із 1633 атестованих в області залучили для подолання негоди протягом вихідних на Хмельниччині. Про це розповів начальник сектору зв'язків з ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС Хмельницької області Олександр Гулько. За його словами, наслідки негоди ліквідовували 49 пожежних автомобілів зі 123 наявних. Протягом вихідних на Хмельниччині вирувала негода, і внаслідок чого сталося підтоплення приватних домоволодінь, підтоплення підвалів житлових будинків. І найбільше негода завдала збитків це в Хмельницькому, місті Хмельницькому, Хмельницькому районі, Полонському районі і Зяславському районі. Всього протягом вихідних рятувальникам надано допомогу 126 приватним домоволодінням. 255 людей вчора евакуювали через підтоплення в селі Черчичі Моровецького району в результаті грози та раптового підняття рівня води в річці Смотрич. Про це повідомив начальник управління організації реагування на надзвичайні ситуації та цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Хмельницької області Сергій Поліщук.
Пожежно-рятувальними підрозділами за допомогою двох канатних переправ та рятувального човна надано допомогу в евакуації 201 учня, а також 54 викладача, а також їхніх речей. Випадок стався під час проведення чемпіонату області зі спортивного туризму серед учнівської молоді, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Ігор Кукуруза. Проводився обласні змагання, 57-й чемпіонат області з спортивного туризму. На змаганнях брало участь більше 250 людей. І пішла вчора негода, зливові дощі, гроза. Виїхати ми не встигли, річка розлилася, і ми вимушені були звернутися до МЧС за допомогою, щоб нам переправити дітей і спорядження на другий бік річки, тому що дорога фактично розмита з тієї сторони. Рятувальники евакуювали всіх учасників чемпіонату, ніхто не травмувався. Вода почала відступати від будинків жителів селища Смотрич Дунаєвецького району та села Михівка, які мешкають поблизу річки Смотрич. Нагадаю, вчора жителька Михівки Лариса Горецька надіслала нам відео та фото, на яких її город, підвал та садиба на вулиці Черняхівського, 32, опинилися під водою, коли річка Смотрич вийшла з берегів. Вода в нас потихеньку падає, але в нас зв'язок із кам'яним кар'єром. Там він міст через річку повинен був ще, ну як на річці міст. Вони кинули пару панелів, а там, де повинна йти вода, вони зробили дамбу, загорнули, і вода доходить до цієї дамби і вертається, і топить не тільки нас, але й всі, і городи. Влада нічого нам ніколи, бо це почти як не щороку, то через рік буває і по два, і по три рази на рік. На кар'єрі в селищі Смотрич міст не зруйновано, каже заступник голови Дунаєвецької райдержадміністрації Юрій Закурдаєв. В Городоцькому районі з ночі, з суботи на неділю був прорвана дамба одного ставка. Ставок був 3 гектара. І в дійсності було виход річки Смотрич за межі берегів. На даний час я там особисто був присутній в 12.00 вчорашнього дня. Вода почала спадати, да. Деякі городини місцевих мешканців були підтоплені. На кар'єрі мост не розрушений, Смотрич. Попід міст вода йшла, я особисто бачив, вона не переливалася на міст. Минулого року на прочистку ливнівок в Хмельницькому витратили 1 мільйон гривень. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, цього року планують завершити прочистку ливневих систем на тих ділянках, які залишилися. Залишаються ще невирішені питання. Одне з них – це і провулок Купріна біля ринку Дубівського. Ще одне – це в Гречанах біля термопласт автомату, на перехресті Зарічанської Свободи взагалі. Підтоплень немає. Василь Новачок додає, ливнева труба на вулиці Курчатова біля термопласт-автомату замулена на 90%. Востаннє її чистили 30 років тому. Важко сказати, скільки воно буде коштувати, тому що в міру того, як підрядна організація чистить, воно і визначається вартість тих робіт. Адже воно може бути забито піском мулом, може бути забито камінням, може бути пророслим корінням, і це зовсім різні ціни. За останні 5 днів на Хмельниччині випало більше місячної норми опадів. Причиною став висотний циклон, який розміщувався на півдні Європи. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Починаючи з середини травня, погоду Хмельниччини обумовлював висотний циклон, який розміщувався на півдні Європи, та атмосферні фронти. Гриміли грози, подекуди з градом, прийшли значні дощі. Так, за останні 5 днів на Хмельниччині сумарна кількість опадів склала від 49 до 87 міліметрів. При цьому місячна норма 62-69 у нас складає. Завтра, 21 травня, атмосфера залишається нестійкою. Прогнозуємо
грозові дощі, вітер південно-східний зміниться на західний, 7-12 метрів за секунду, порви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 11-16, у Хмельницькому 13-15 градусів тепла, в день по області 16-21, в обласному центрі плюс 18-20 градусів. Протягом наступних декількох днів очікується зниження температури і випадатимуть помірні дощі, каже Люся Ковалишина. Невеликі та помірні дощі, місцями гроза, температура повітря вночі знизиться до 7-12 градусів тепла, денно дещо коливатиметься. Щеплення від кору роблять дорослим пацієнтам у Хмельницькому безкоштовно. За рахунок держави його отримують особи, які відносяться до групи ризику – педагоги, медики і представники силових структур. Решта можуть вакцинуватися, придбавши вакцину за власний кошт в аптечній мережі, повідомляють у Департаменті охорони здоров'я міста Хмельницького. У медичному кабінеті спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12, що в мікрорайоні Ракове, на щеплення від кору йдуть як діти, так і вчителі. Вчителів сьогодні двоє, і вони вирішили зробити щеплення повторно. Як і у всіх, планове щеплення було в рік і в 6 років. Чому сьогодні? Тому що відомо про спалах кіру, на жаль, Хмельниччина на першому місці, тому вирішила, опікуючись про своє здоров'я, зробити вакцинацію. Вирішила зробити, тому що я вважаю, я взагалі дуже негативно ставлюсь до людей, які проти щеплень, тому що якщо вони мають бути. І не робити щеплення – це в наш час це соціально небезпечно. І своїй дитині, і чоловіку, і батькам, всім робимо регулярно і всі вакцини. А це дошкільний навчальний заклад номер 11. Тут вакцинуватися від кору прийшли аж 7 працівників. Так як я працюю з дітками, я знаю, що це потрібно для здоров'я і для мого, і для діток. Я працюю з дітками, я вирішила зробити ще, щоб підстрахувати себе. А помічник вихователя Лідія Бліндер у дитячому садку працює з 1981 року. Жінка каже, її дані по щепленню від кору втрачені. Мої дані потиралися. Так як я роблю в дитячому садику з дітками, я вирішила переобідитися і зробити собі щеплення. Олеся Рижак, сімейний лікар амбулаторії сімейної медицини загальної практики номер 1, мікрорайон Книжківці. Каже, за минулий тиждень її виїзною бригадою у Хмельницькому було щеплено 50 осіб. Є такі, що ми запрошуємо, є такі, що приходять самостійно, тому що є небезпека, вони контактують постійно з дітками, є багато діток, які в нас не щеплені, дорослі мають щеплення, але вони також заражаються від діточок. Щеплення дорослого населення за рахунок державних коштів проводяться в основному для працівників закладів освіти. Також за бажанням можуть щепитися працівники закладів охорони здоров'я, каже головний спеціаліст управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Ірина Кондратюк. Протягом цього квітня місяця в нас на щеплення дорослих було заплановано 1480 чоловік. Це було станом до 1 травня цього року. За період верифікації дорослі самі зверталися в заклади охорони здоров'я, щепилися саме цієї групи. І до 13 числа, тобто до того часу, коли почали працювати наші мобільні бригади, у нас було щеплено вже 322 дорослих. На 17.05 сьогодні ще відбувається цей процес, щеплено 195 дорослих. Тобто всього в нас вже щеплено близько 500 чоловік. А всім тим, хто не відноситься до групи ризику, вакцину доведеться купувати в аптеках. За словами Ольги Кадуцької, завідуючої міської комунальної аптеки «Віола», в аптеках вакцини наразі немає. Остання поставка була наприкінці лютого. Її вартість складала 395 гривень. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Нагадаю, в області з квітня проводяться додаткові заходи з посиленої імунізації населення проти кору. За словами заступника директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Тетяни Косовської, в закладах освіти робота почалася з 13 травня і триватиме до кінця місяця. 4 спортсмени з Хмельниччини здобули золото на чемпіонаті України серед юнаків та кадетів з греплінгу та панкратіону в Луцьку. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації греплінгу та панкратіону Геннадій Домбровський. За його словами, на змаганнях було представлено понад 700 учасників із 18 регіонів України. Хмельниччину представляли 28 спортсменів. На цих змаганнях Хмельницьку область представляли наступні клуби – ФСТ «Динамо», Академія «Дамаск», спортивний клуб «Греплінг Красилів» та спортивний клуб «Шепетівки» і спортивний клуб «Кам'янець-Подільського». В загальній кількості наші спортсмени здобули 4 перших місця,
9 других та 6 третіх. Ці змагання були відбірковими до чемпіонату світу, який відбудеться у Казахстані через 2 місяці. Геннадій Дубровський повідомив, наступного року чемпіонат України з греплінгу та панкратіону відбудеться в Хмельницькому. На наступний рік Федерація греплінгу та панкратіону запланувала в Хмельницькому проведення чемпіонату України. А так в нас постійно відбуваються чемпіонати області, чемпіонати міста Хмельницького, чемпіонати міста Красилів, міста Кам'янець-Подільського. Наш випуск завершений. Нагадую, ви можете дивитися всі наші випуски в мережі YouTube. До наступної зустрічі, до побачення.